Може, 2 літри дома туди. Турецькою. Я своєю клюшкою додаду, а хлопці, і воно пух падло і впало ж тут. Су-24, по-моєму. Ну, я, по-моєму, так. Це старий, так? І гідравліка, ти ж бачиш? І там ще і крісло, і сидячка від цього літака. Отут погранці побули. Бліндажі я УАЗом возив, пиляв дерева, ну, і там, ну, всюди, всюди, всюди. У підвалі було дитинка, потім мати, батько, теж ще свекер, ну, мо 6, мої 8. Рисуночок нарисував. Дітки? Да. Не можу. Вибач. Щоб їм вік дозволяв, ви пішли б служити зараз в армію? Я б сьогодні пішов пішки. Карачками поліз би. Карачками в цими.